ноги, біонічні руки та спортивні протези. Те, що ще декілька років тому було незручною темою для розмови, відтепер буденність для багатьох українців. Щодня хлопці та дівчата повертаються з фронту з ампутаціями, але не втрачають віри у насичене емоціями повноцінне життя. То яке ж воно – життя після поранення? Богдан служив у Національній гвардії України 3 роки, а з початку повномасштабного вторгнення став кулеметником та розвідником. Під час виконання одного з бойових завдань чоловіку перебило ногу градом. Кінцівку врятувати не вдалося. Сьогодні боєць реабілітується, збирає на протезування та будує нове життя. У вас тато військовий. Так. Можете розказати трошки про сім'ю свою, які в ній правила, і чи закладав вам тато всі ці моменти про війну, про те, що чоловік має бути захисником? Так, у мене тато військовий, звісно, він вже загинув. Я постійно брав з нього приклад. Я хотів бути схожим на свого батька. Він виховував в мені оці такі моменти, щоб завжди ти міг постояти в першу чергу за свою сім'ю, а потім вже за Україну, за батьківщину, ну і так далі. Що ти маєш захищати як чоловік. Не було у вас такого упередження, що чоловіки там не можуть плакати, або чоловікам не може бути боляче, ви не можете боятись? Я ще виховувався в тих таких часах, що іменно треба, що чоловік не має ніколи плакати, там чоловік має бути завжди там, ну, кремінь, коротше. Ну, воно ж так не буває, і я думаю, що навіть деколи й треба поплакати, тому що так завжди не вивезеш на собі все. На початку поранення, як я був в лікарні, це да, мені було важко тоді впоратися з собою, зі своїми емоціями, то приходилось трохи і поплакати, да. Ви можете розказати про ваші перші думки, коли ви зрозуміли, що ногу ампутують, що вже не буде точно однієї ноги? Думав, а мені зараз ампутують ногу, я побуду там 3 місяці, мене запротезують, я вже через 3 місяці вернуся назад, буду воювати. Не так все просто, не так все легко, і, скоріш за все, що вже воювати я теж не піду. Зразу я подумав про жінку, ну зараз вже дружина, подумав про неї, і типу, як сказати, що зробити. І я вже подзвонив до неї з медсестри телефона і вже сказав, кажу, що от так і так, мені ампутували ногу. Вона там спиталася, як, наскільки, але вона стримувалась, не плакала. І я їй сказав, що кажу, давай будемо розходитися, тому що я не хочу, щоб ти там зі мною мучилася, там, знаєш, таке тягнула на собі такий тягар, скажімо так. На свою думку, я тоді зробив по-чоловіче зі своєї сторони, щоб жінка там не, як би сказати, не було їй важко. Вона сказала спокійно, що ні, типа там, ну, що все буде добре, я тебе не кину, все буде хорошо. І я погодився. Як ви пам'ятаєте цей період в лікарні перший? Трохи непонятно було все, як проходить, тому що ти, ну, стільки часу там на фронті, ти не розумієш взагалі, що чого так спокійно. Я не міг до цього привикнути. Потім вже помаленьку починав розуміти, що в мене все-таки немає ноги, що мені важко з цим буде впоратися, типу, що мені буде важко жити. Ну, на той момент мені навіть було встати тяжко. Тобто я тільки лежав і отак повертав головою і більше нічого не робив. І я вже тоді понімав, що, блін, та скільки ж можна лежати, а я не можу встати, і все. І тоді мене вже почало накривати. Тоді я вже почав плакати, коротше, такі, ну. У вас зараз немає ось цього дисонансу між реальністю, яка була у вас на фронті, і те, що ви бачите сьогодні в Києві? Так, деколи на прохожих людей дивишся є з якоюсь такою, не знаю, буває деколи з ухмилкою, а буває деколи прям з нервами такими, що чого ти не там, типу. І як ви з цим намагаєтесь впоратись? Працюю над своїм ментальним здоров'ям. І я відразу, якщо вдруг щось десь там, я розумію, що в мене виходжу з-під контролю, я відразу згадую, що от треба взяти себе в руки, треба там в першу чергу хоча б попробувати якось там справитися зі своїм диханням.
І потім вже працюю над собою, там з думками, типу, щоб поменше таких думок лізло в голову іменно на цей момент. Взагалі не буває такого, що якось занадто сильно реагуєте на гучні звуки? Зараз, в принципі, вже не так аж сильно, але, можливо, просто через те, що я от справився з собою трошки. І я почав добре спати, я почав вже так себе контролювати. До прикладу, коли боковим зором, от ти собі сидиш, наприклад, от я буду з вами говорити, але ми будемо там десь на фоні вікна якогось дзеркала, і я побачу, що пролетить якась пташка, і мені відразу таке відчуття, що там десь ракета якась прилетіла. І от вже 2 роки ви думали, що це станеться, що ви станете на протез через 3 місяці і да, поїдете думав, до хлопців. Що... Вже 2 роки, а ви тільки поступово. Тільки от зараз да. Починаю ставати на протез. Да. Для вас це наскільки важко було переживати ось цей період? Дуже важко морально, типу, впоратись з тим, що... Блін, та стільки лікуватися, та стільки хочеться, ну, вже хочеться додому. А тут лікуєшся, і кінця краю немає, ти не знаєш, коли це все закінчиться. Все ж таки, треба працювати над собою, своїм ментальним здоров'ям, і тоді краще, щоб приїхати вже сюди, мені тут легше трошки. Тут є хлопці, тут якась трошки двіжуха, бо там вдома сидиш в цьому гуртожитку, коротше, нема нічого такого інтересного, ну, якби проводиш навіть свій відпочинок і то з користю. Для вас важливо мати в оточенні саме людей, які пережили з вами схожий досвід? Та, звісно, класно. Тому що ми можемо поговорити про своє з тим, з ким, наприклад, от я, ну, деколи хочеться поговорити там про війну, але це прям дуже в рідких випадках. І з якоюсь іншою людиною, з гражданською, скажімо так, ти цього не розкажеш. Або якщо й навіть розкажеш, вона тебе не зрозуміє. Хлопці, це вони поймуть, вони, може, і підтримають. І відразу якусь там, може, шутку там перевести, типу, щоб підтримати, і все буде нормально. Навіть є така приказка, ситий голодного не пойме. Так, взагалі, з цією приказкою дуже багато моментів, пов'язаних з війною, можна сказати. Да. І про людей з окупованих територій, неокупованих, і про військових, і цивільних. І такі дисонанси, вони насправді потроху розколюють суспільство через те, що ми перестаємо розуміти один одного, бо ситий голодного не зрозуміє. Мені не подобається взагалі наше суспільство. Наше суспільство, наша влада і взагалі вся наша країна. Знаєте, мені навіть типу, деколи приходять такі моменти, що, типу, от як зараз воно є, все, і я розумію, що далі буде ще хуже. Не в плані війни, а в плані нашої влади. От, що вона буде ще гірше, там, знаєте, затягувати шнурки. І будуть добивати той народ. Якщо ми, наприклад, говоримо про протез, який ви хочете собі встановити, купити вже на постійній основі, який у вас буде, скільки він коштує? 2 900 000 наразі. Але з таким темпом, я думаю, що до Нового року він вже буде десь 300 коштувати. Все, що він робить, це там на стопі, до прикладу, якщо ти давиш на носок, там близько 40 кілограм, він вже сам зігнувся і викинув сам ногу. Як в механічному, ти маєш просто дергати там, типу. Угу. А тут воно автоматично. Так. Да. А тут автоматично воно все робить за себе, тільки просто треба, ну, коротше, певну вагу надавити на стопу, і вона тоді спрацьовує повністю колінний модуль. Ви отримали якісь гроші від держави на цей протез? Поки що ні, тому що займаються тут теж в Титанових, є спеціальні люди, які цим займаються, іменно протезуванням. Тобто вони збирають документи, ти їм все надаєш, а вони вже там ходять по цих всіх інстанціях, щоб зробити все, як має бути. Тому що якщо я буду їздити, то я буду тільки собі портити нерви і знаєте, і нічого не доб'юсь. А люди там, може, знаєте, якісь там на адміністративному рівні, вони якось, може, краще порішають, ніж я. Якщо просто, ну, скільки збирати, мене ж теж тут все життя не будуть тримати. І мені ж треба якось до того моменту вже виходитись, вивчитись, і щоб я вже поїхав додому. Чим довше я буду на колясці, тим більше я буду привикати сидячи. А потім взагалі не стану, і все, і буду вже на колясці постійно їздити. Мені такий варіант не подобається. Мене ще дуже розчулив такий один момент, коли на ефірі викинули мою банку. І я так, знаєте, сижу, я взагалі щось, нуль внимання, що там в телефоні, і чую взагалі незнайомий звук сповіщень. Але я спочатку взагалі не звернув уваги, потім думаю, блін, це ж мій телефон.
Я відкриваю телефон, а там від Монобанку прям така строчка, знаєте, ну, пікає. І десь так близько, я не знаю, хвилин, певно, 15 чи 20. І то от тоді зібрали 375 тисяч, то я тоді, аж в мене аж сльози пішли. Що, блін, ну як таке може бути? Ваша реабілітація, як вона сьогодні проходить? І що робите, як часто займаєтесь з реабілітологами? Реабілітація моя проходить дуже класно. Я собою дуже пишаюсь, тому що я став на протез. У мене все виходить. Знаєте, коли виходить, ще більше таке натхнення приходить. Якось так, що ще більше хочеться працювати, робити. Але мені поки що вже лікарі вже аж заборонили трохи ходити, бо я занадто ходжу. У мене там трошки є виділення, тому треба почекати, щоб шкіра зажила. І далі вже можна буде ходити. Я вчора майже цілий день проходив на протезі. Блін, я себе взагалі відчував по-іншому, знаєте, по-справжньому. Так як раніше, от давно-давно таких відчуттів не було. Я вчора вже зняв протез, поїхав додому, і я лягаю спати, і я розумію, що в мене немає фантомних. Типу, взагалі, знаєте, так, типу, якось забув. Чи я забувся, чи воно підсвідомо якось просто в голові відклалося, що вже появилась нога. І не треба вже там боліти там, чи ще щось. А взагалі фантомні болі – часта історія для вас? Кожну ніч. Я відчуваю свою стопу. Угу. Тільки стопу, тому що коли я отримав поранення, мене везли, і хтось каже там, ну, побратим до побратима, каже, забери його ногу. Я спочатку подумав, що там відірвало її там, чи що. Ну, її дійсно там якби відірвало там чи перебило, але вона була в штанці. І він бере таку мою ногу і мені прямо на груди заложує. І я просто всі цілу дорогу так за великого пальця тримав. І я думаю, через це воно так мені відложилося, що в мене постійно стопа болить. Ви з дружиною познайомились онлайн? Да, в інтернеті. І як це перейшло в таке затяжне спілкування? Коротше, я не буду всіх секретів. Ну, ви всі секрети не треба. Маю на увазі секретів, як робити. Почав списуватися, потім декілька днів ми попереписувалися. Вона написала знов до мене, там, привіт, як там справи, там, ще щось. І все, і вже після того моменту ми вже почали так переписуватися, підтримувати, якби, зв'язок. І я завжди думав, бо командир казав, що от там будемо помаленьку відпускати вас додому. І я їй кажу, що от наступного тижня я вже приїду додому. Не виходить, бо десь переїжджаємо. Знов кажу, наступного тижня приїду вже по-любому додому. І, коротше, так було десь місяця три. На Донбасі вже трошки побули часу. І все-таки мене командир відпустив додому. Я поїхав додому на 4 дні. Там був довольний такий. Зустріч така була емоційна, прям дуже-дуже. Дуже важко було розстатись. Думки, типу, були, затаїлись в мені, що, типу, головне, я приїхав додому, побачився з нею, і все, і вже можна, коротше, вмирати. Коли ви з нею зустрілись вже після поранення, вона довго звикала до вашого нового вигляду? Ну, вона трималась. Вона трималась, вона не плакала переді мною взагалі ні разу. Але потім вже після того, як ми вже говорили, вже там через час якийсь, що вона казала, що вона зі мною сиділа, там говорила, там все добре, типу, трималась, там якісь шутки старалася шутити. А потім виходила за двері і плакала. Для вас це показник сильної жінки? Вона для мене прям дуже-дуже сильна жінка. Тому що вона, по-перше, погодилася зі мною бути після поранення, як взагалі роблять в більшості жінки наоборот. І я зразу зрозумів, що мені треба робити пропозицію. 5 днів, здається, як я був тут в Києві, вона вже приїхала з моїми батьками. Ну і там, ну, мама зайшла, там трошки поплакала, тітка поплакала, коротше, всі поплакали, і потім Даша зайшла, і вже я їй зробив пропозицію. Можете розказати про такі побутові більше моменти? Наскільки вам потрібна допомога у побуті сьогодні? І що ви вже навчились робити самостійно? Та, в принципі, все можу самостійно. От десь достати до чогось, що високо, я вже не підпригну. Типу, я не можу підпригнути на одній нозі, тому що в мене тут стоїть ендопротез і пригати не можна. У вас на цій нозі теж було поранення? Так, да, коліна. Ну, в мене тут нема коліна, в мене ендопротез. Ходити, коротше, всі маніпуляції можна, тільки щоб там не пригати, не бігати і з великим навантаженням не ходити. В Києві тут дуже погано,
з інклюзивності. Я взагалі думаю, що Україна підготовлена з інклюзивністю, можливо, на відсотків 5, а може й менше. От, до прикладу, я був у Франції 5 місяців на лікуванні, і я собі задався питанням, там, чому там так багато людей з інвалідністю. Тому що я їздив там на візку теж, там повністю підготовлена вся країна інклюзивно. Там кожна дорожка, кожний бордюр, все витисано, кожний магазин, в будь-який магазин, який ти не заходиш, є пандус. Транспорт теж підготовлений. Немає жодного такого, щоб десь там не висувався пандус, чи щоб десь там не можна було там в метро спуститися, чи ще щось. Всі ліфти підготовлені, всі широкі, всі, багато місць, всі туалети підготовлені. Якщо є туалет звичайний, то збоку є туалет для інклюзивний. Тобто все-все-все підготовлено. І тому там люди навіть з інвалідністю живуть щасливо. Спорт у вашому житті займає досить велику частину, так. Наскільки вам спорт допоміг впоратись з станом, який у вас був? Ну, він піднімає моральний дух. Знаєте, от як трохи підкачався, тебе вже киснем і кров'ю набралися біцульки, і ти вже ходиш біля дзеркала, там, фух, типу, от такий, знаєте, стан класний, типу, щасливий. Піднімає настрій, піднімає тестостерон, пускає кортизол. В першу чергу ти йдеш маленькими кроками до своєї цілі. Коли ви йдете на тренування з баскетболу, про що ви думаєте? Які емоції у вас, коли вже починається тренування? Ви заряджаєтесь хлопцями, берете м'яча? Ти заїжджаєш, там трошки там, пару кругів проїздив, зарядився і вже починаєш там кидати. Емоції, ти ніби, можливо, це навіть, знаєте, таке, ти компенсуєш той адреналін, який іспитував на війні. Багато хто з хлопців і дівчат після поранення впадають в депресію. Як ви самі розказували, у вас теж був період, коли ви замкнулись в собі. Що б ви сказали цим хлопцям і дівчатам після поранення, після ампутації, щоб вони почували себе краще? Що на все треба час, це в першу чергу. Не розчаровуватися в собі, тому що не все так швидко заживає. Але по-любому, рано чи пізно, ти встанеш на ноги. Типу, тільки просто треба терпіння, іменно і час, і працювати над собою. Навіть більшу частину роботи треба проводити не з фізичним навантаженням, а іменно з моральним. А якщо ти іменно себе підготуєш от в моральному стані, то, блін, буде все получатися, буде от, знаєте, штіль такий буде.